Ми те, чим ми дихаємо. На фасаді технічного музею машини часу встановили станцію екологічного моніторингу. Апарат у режимі реального часу повідомляє про рівень забруднення повітря і навіть радіації. Про те, звідки у музеї такий пристрій та скільки ще у Дніпрі подібних станцій, Даниїл Ніколаєнко розповість. Екологічна станція вимірює якість повітря, а результати надсилає на телефон. Такий апарат передала машинам часу громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» на прохання директора музею. Я дуже люблю місто Дніпро, люблю район Мандриківки, де він знаходиться. І тому, вважаю, ми повинні знати, що відбувається в цьому районі. У цієї станції радіус покриття около 5 кілометрів, тому люди, які підпишуться в цей екочат в Телеграмі, вони можуть моментально моніторити окружаючу середу, яка тут. Тому що живемо, дишимо, повинні знати чим. Станції екологічного моніторингу наразі у Дніпрі 9. Вся інформація про стан повітря на інтерактивній мапі. Її можна знайти в інтернеті. Ця станція моніторингу, яка буде встановлена назовні. Фасаді. На фасаді, так. Вона буде вимірювати концентрації двох фракцій пилу, ПМ-10 і ПМ-2,5. Вона буде вимірювати концентрацію діоксиду азоту, концентрацію угарного газу і, що найбільш там цікаво зараз, тим більше, вона має блок, який дозволяє вимірювати рівень радіації у повітрі. У музеї екологи також провели лекцію, як очистити воду у критичних ситуаціях та виготовити у домашніх умовах фільтр для води. Для цього потрібні пісок, гравій та баклажка води на 5 літрів. Краще обрати, щоб це була проточна вода. Тобто не стояча, це річка, де немає застою. Також краще обрати, щоб дно було не мулисте, а були якісь каміння. Тоді відбираємо якнайбільш, щоб менше було зважених часток, не скаламучуємо водичку, відбираємо і тоді ми можемо її відфільтрувати. Екологи зазначають, війна вже значно зашкодила екології країни. Викид вуглекислого газу у атмосферу перевищив 120 мільйонів тонн, а підрив росіянами Каховської ГЕС привів до масового мору риби та знищенню рідкісних видів тварин. Один викид снаряду, один вибух такого потужного снаряду, типу цих великих ракет балістичних, виділяє близько 25 кілограмів сполук сірки. Сполуки сірки – це важкі метали, тобто це забруднення, це зона, куди потрапляє, вона вже досить небезпечна для людини. Це такі довготривалі наслідки. Встановлення станції моніторингу – не остання екологічна акція від музею. Зовсім скоро планується встановлення стовпа для того, щоб там оселилися лелеки. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Мірошничев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».